7.30, на часі новини, у студії працює ведуча Ірина Аріон. Вітаю вас. Аварія сталася цієї ночі на 275-му кілометрі траси М-12 Стрий-Знам'янка поблизу села Давидківці Хмельницького району. Водій Міцубіші під час обгону іншого автомобіля не впорався з керуванням. Автомобіль перекинувся, водій загинув на місці. Пасажира цієї іномарки доправили швидкою до Хмельницької обласної лікарні. Попередній діагноз – закрита черепно-мозкова травма і перелом ключиці. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону управління патрульної поліції області Євген Нікітенко. За його словами, у Хмельницькому впродовж ночі затримали 3 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні також зафіксували понад 45 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшли 43 виклики, повідомив Євген Нікітенко. 11 дітей народилися впродовж доби у Хмельницькому. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Юлія Кирилюк. За її словами, з них 6 хлопчиків та 5 дівчат. Найменша вага новонародженого – 3 кілограми 50 грамів, найбільша – 4 кілограми 300 грамів. Військова школа «Мілітарія» запрацює в Кам'янці-Подільському 28 вересня в рамках військового історичного дводенного фестивалю. Відбуватимуться всі події біля фортеці, каже Олександр Заремба, директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Чому саме школа? Це захід, який ми позиціонуємо як захід, на якому всі бажаючі, учасники, глядачі можуть знайти щось для себе нове, щось навчитися, щось побачити, щось нове взнати. Тому, власне, школа і тому такий формат заходу. В п'ятницю 29 вересня о 16 годині тут біля Замкового моста буде відтворена битва не якась конкретна, не конкретні бойові дії, а, власне, спроба відтворити, як виглядали бойові сутички між військами на цьому терені в першій половині 17 століття. Перед відтворенням битви 17 століття, каже Олександр Заремба, відбудуться показові виступи українських реконструкторів і їхніх колег з Білорусі, Польщі та Чехії. У п'ятницю ввечері виступатиме гурт «Хорей», який виконує музику тих часів. Крім цього, планується і смачна частина фестивалю, підготувати яку допомогли організаторам колеги з Польського інституту у Києві. Частина програми – це гастрономічна. В цьому році у нас з'явилася можливість зробити відтворення учти, тобто пиру, теж таким, який він був описаний в 1630-х роках. І субота в замку, другій половині дня, можна буде побачити майстер-класи наших шеф-кухарів, які будуть готувати страви того часу, і десь ближче до вечора спробувати їх скуштувати. Сьогодні на кількох центральних вулицях Хмельницького не буде води. Через ремонт трубопроводу на Володимирській з 9-ї години частково буде відсутнє водопостачання на вулицях Кам'янецькій, Гагаріна, Володимирській, Герцена та провулку Військоматському, повідомив інженер із зв'язків з громадськістю Хмельницькводоканалу Сергій Боряківський. Відновлять водопостачання о 17-й годині. І це було останнє повідомлення випуску. Більше розповімо о 8-й ранку.